Вітаю! Я лікар-неонатолог перинатального центру Войтович Роксолана. Це відео для майбутніх батьків, для того, щоб ви могли швидше вирішити питання вакцинації ваших дітей. Відразу після народження, в перших 24 години, кожній здоровій дитині ми пропонуємо вакцинацію проти гепатиту Б. Для того, щоб ви могли швидше прийняти рішення, я вам розповім, для чого робиться щеплення проти гепатиту Б. Так як один із шляхів передачі цієї серйозної інфекції є вертикальний, і інфекція може передаватися від матері до дитини, саме тому її розпочинають відразу після народження в перші 24 години. Вірус гепатиту Б є найбільш небезпечний для дітей до року, тому що він призводить до хронічного гепатиту, цирозу та раку печінки. Перша доза робиться в пологовому будинку відразу після народження в перші 24 години. Якщо мати дитини є носієм HBs-антигену, то вакцинація робиться відразу в перші 12 годин, щоб захистити дитину від передачі вірусу від матері до дитини. Вакцина від гепатиту Б є рекомбінантною і, як правило, добре переноситься новонародженими. Ускладнень ми не спостерігаємо. Перед проведенням вакцинації дитину обов'язково оглядає лікар-неонатолог і ми отримуємо згоду батьків. Другою обов'язковою вакциною є щеплення проти туберкульозу. БЦЖ. Це слово чули всі. Від чого захищає вакцина БЦЖ? Вакцина БЦЖ захищає від генералізованих форм туберкульозу, які є особливо небезпечними для дітей. А саме, це є туберкульозний менінгіт та мілярний туберкульоз. Її проводять з 3 по 5 день життя. Негайної реакції на вакцину не буває, буває віддалена реакція через 2-3 місяці після народження дитинки. У вигляді почервоніння, папулки, гнійничка. Якщо маму турбує місце ін'єкції, не подобається якісь явища, вона повинна звернутися до лікаря. Вакцина БЦЖ вводиться внутрішньошкірно. Місце ін'єкції не можна заклеювати пластирем, масажувати чи мазати якимись кремами чи мазями. Місце ін'єкції мочити можна, не бажано його терти. Так як в Україні висока захворюваність на туберкульоз, ваша дитина може стикнутися з мікобактерією туберкульозу незадовго після виписки з пологового. Саме тому ми робимо це щеплення ще до виписки з пологового будинку. Для того, щоб запобігти ось цим важким формам туберкульозу. Вакцина БЦЖ переноситься новонародженими досить добре, вона не дає якоїсь загальної реакції організму, і ви в той самий день після вакцинації можете виписуватися додому. Щеплення, зроблені в пологовому будинку, є вашою першою інвестицією в здоров'я вашої дитини. Передчасно народжені діти вакцинуються за індивідуальним графіком після досягнення ними відповідної маси тіла. Після виписки з пологового будинку щеплення можна зробити за попереднім записом у відділенні медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей.